Вітаю вас в ефірі програма «Психологія», і сьогодні у нас надзвичайно цікава і актуальна тема, а саме виховання підлітків. Доброго дня! Сьогодні пані Віра Федів нам допоможе розібратися в цьому питанні, тому що я думаю, що проблема батьків і дітей – це вічна проблема, про яку навіть і пишуть, і знімають фільми, а в житті її проживати правильно набагато важче. Тож давайте з вами поговоримо саме про найскладніший період – це підлітковий. Коли він починається, коли завершується, ну і кому важче в цьому періоді – самій дитині чи все ж таки батькам? Добрий день, дякую за запрошення. Дійсно, підняли ви дуже актуальну проблему. Ну, шкода, що ми називаємо це проблемою. Давайте спробуємо розібратися і зробити так, щоб це не була проблема, а щоб ми просто гарно жили з нашими дітьми-підлітками, дружно, мирно. Насправді, це досить складний період. Починається ранній підлітковий вік вже з 11 років. Потім йде цей такий пубертатний період. Чим він складний вже для підлітка? Тим, що фізіологічно міняється, фізіологія, міняється тіло, міняється їхня психіка, все, вони дорослі, вони стають дорослішими, і вже там, наприклад, 13, 14, 15 років вони ще підлітки, вони вже не є дітьми, це ясно, але вони ще їх і не сприймають як дорослих, і це психологічно важко для них сприйняти. Фізіологія така, що, ну, ви всі ми вчили біологію і так далі, що гормональні зміни великі, дитина не може стати в один день дорослою. Так, це процес, це психологічні, психічні процеси відбуваються, в мозку складні такі процеси, так, вони формуються довго. Мозок формується, вже сформований аж до 25 років. І ще лімбічна система така, вона не сформована, і тому підліток має такі, знаєте, імпульсивні стани, він не дуже вміє керувати своїми такими емоціями, тому що це така фізіологія, це є нормальний процес. Ну, а дивіться, все ж таки, кому важче в цей період? Тому що батьки, напевно, між собою говорять, що то моєї дитини пройшло взагалі непомітно, а в когось це, напевно, ціла історія на все життя. То кого, ну, більше треба зрозуміти, кому треба допомогти все ж таки? Я думаю, що важче все-таки підліткам. Їм дійсно нелегко. Батькам... Тому що вони не розуміють, що з ними так, вони не розуміють насправді, що відбувається. У них насправді є такі, знаєте, зміни настроїв. Вони через оцю ще не до кінця сформовану лімбічну систему і оцю, ну, психіку, що вона ще не є така, знаєте, стабільна, вона лабільна, вони не можуть справлятися з цими такими емоціями. Вони навіть уявіть собі, тому що ця лімбічна система, вона пов'язана з емоційною сферою, ну так мозок наш там працює, що вони навіть оці такі мімічні, ну, м'язи, вони інколи не відповідають. Тобто може бути у підлітка такий, знаєте, злий, агресивний вигляд. Насправді він не злий, у них це якось не скоординовано. Вони можуть бути змучені, можуть боліти ноги, може бути їм щось все незрозуміло, що відбувається, і їм важче. І враження, що їх ніхто не розуміє, їх не сприймають. Цей період вони собі не подобаються, у них є купа комплексів. Там прищик вискочив, там голова, якось волосся жирніє частіше. Дівчата дивляться, вони тільки стають таким, знаєте, з маленького циплятку. Воно ще було красиве, маленьке, пухкеньке, і потім вони починають красивого лебідя. Ну, обертаються, так перетворюються, але це не відразу. І оцей період вони себе самі не сприймають, порівнюють з іншими. І ось у них якийсь протест, і все їх дратує. Ну, і дорослі, ми маємо розуміти це, що відбувається, і тому бути якимись такими, ну, мудрішими, бо у нас це вже все сформовано, ми можемо своїми емоціями краще керувати і так далі. Тому, здається мені все-таки, що важче в цей період саме підліткам, саме ще тому, що ми, дорослі, їх якось це не сприймаємо, далі відносимося до них, ще як до дітей, наказуємо, вони вже не вважають себе дітьми, і вже й вони не є дітьми такими. Так, ще не дорослі і не діти. І тому ці такі командні тони, моралізування оце з боку дорослих їх дратує. Ще там в школі, там десь хтось фразочку кинув, там, знаєте, повчання, там недовольство. І вони, їх це все гнобить, пригноблює, і вони потім такі дійсно мають стани, ну, депресивні. Але все ж таки тут треба знайти якусь золоту середину, тому що і не треба якось дитину більш, ну, як балувати і дозволяти їй робити все те, що вона хоче, ну ось, але і не можна
надзвичайно багато її сварити. Тобто, як батькам діяти в цій ситуації? Якщо дитина прийшла, наприклад, із школи, і вона чимось розлючена, засмучена, хоче побути сама. Батьки, звичайно, хочуть з'ясувати, в чому справа. Як вони мають діяти? Чи залишити дитину наодинці, чи все ж таки розібратися, що ж трапилося? Звичайно, так як дитина хоче спитати і зрозуміти її, якщо хоче побути наодинці, вона має право побути наодинці і може сказати, що мам, я хочу побути сама. Ми не маємо на це ображатися, це її життя, її вибір. Знаєте, вже виховувати в цьому віці якби пізно. Вже треба сприймати дитину такою, яка вона є, говорити на рівних, спитати, запропонувати свою допомогу, якщо потрібно, пораду, коли спитають і так далі. Тобто такі стосунки мають бути вже якісь більш-менш таких на рівних. Дружні стосунки, так. Вже там повчання і моралізування, і такі постійні нотації, ну тільки погіршить стан. Я думаю, що батьки в такий період дуже переймаються тим, щоб діти не потрапили до поганої компанії або щось тому подібне. Я пам'ятаю, років 5 тому назад, в підлітковому віці ми всі ділилися на якісь групи. Це були емо, готи, неформали, ну хоч як називали ці групки і ділилися за своїми вподобаннями. Але батьки зазвичай це не підтримували. Як ви гадаєте, чому? Не знаю чому, повинні, звичайно, підтримувати свою дитину, тому що ну все крім щось такого, що вже небезпечно для здоров'я, там для психіки. А все інше вони пробують, вони себе так само виражають. Це нормально. Вони ну хтось звертає на себе увагу таким чином, так і вони хочуть, щоб їх розуміли і хочуть бути прийнятими. Я розумію, батьки можуть переживати, що дитина попаде в якусь таку компанію. Чому це може відбуватися? Саме тому, якщо вона не відчуває себе прийнятою і зрозумілою, наприклад, вдома. Якщо вдома ситуація нездорова, нездорові стосунки, якщо це сім'я така деструктивна, де хтось із батьків, можливо, залежний від якихось хімічних, наприклад, речовин, або батьків немає вдома, тобто діти як соціальні сироти, тобто вони є батьки фізично, але емоційно, навіть фізично їх може не бути. Вони десь на заробітках, так, наприклад, виховує бабуся там, або в кращому випадку, або ще якісь родичі. І дитина відчуває себе досить одинокою. Це також період, коли вони себе відчувають одинокими, навіть коли є батьки, інколи емоційно, якщо батьки не близькі, розумієте, вони не можуть звернутися з якоюсь будь-якою проблемою, бо бояться, часто бояться батьків. Часто батьки просто не мають часу, навіть коли вони є. Ну, а якщо вони далеко, знаєте, по телефону це зовсім інше. Там картинка, там що, там поверхнево. Інколи розмови всі зводяться до, що було в школі, чи ти зробив уроки, все. На цьому оце всі розмови, і дітей вже, знаєте, нудить від оцих розмов про школу. Інколи треба не тільки про це говорити, уроки, чи ти зробив, іди вчитися. Що значить, їм вже ця фраза, іди вчитися, тобто вникнути і так далі. Тільки скаржиться, ти тільки сидиш там в телефоні і так далі. Але що там робить дитина? Ну, вони там інколи можуть і справді, і ділом займатися, і розумне, і щось гарне, і вчитися, інколи вчаться звідти. До якого віку триває підлітковий етап? Так, як і англійською teenagers, так, коли закінчується на teen, тобто ще на teen і так далі, десь до 19 років, до 18. 18 – це так класично, знаєте, по-різному. Взагалі так, 18 вже це є доросла людина, так? Тобто вже дітей мають? Так, можуть і в 16, можуть і в 15 мати. Вже дітей, ми багато про це говоримо на лекціях з студентами, але вони є й такі, але, звичайно, психологічно вони до цього не готові. Тобто, але і по-різному, і починають раніше, це пубертатний період, у кого як починає. Тобто, бачите, те, що я казала, що мозок формується вже аж кінцево, аж до 25, це є, коли вже є стабільна така психіка, а це все ще дуже міняється. Ну, то так, 17-18 років. Чи можемо ми сказати, що підлітковий вік – це той етап, коли дитина найбільше всього запам'ятовує? Тобто,
вона може тримати потім якісь образи на батьків, на когось, хто їй щось сказав. Тобто, не знаю, як би це сформулювати. Я просто, наприклад, найчіткіше пам'ятаю саме цей етап свого життя. Я можу назвати, коли там хто що сказав, зробив. І мені здається, що дітям в цей момент, взагалі, ну, над ними треба так, знаєте, ніби як трястись, щоб в них не залишилось якоїсь образи на тебе, щоб не затаїлося нічого в голові. Дійсно бути, як ви сказали, другом. Тому що батьки нас виховують, і ця манера в кожного по-різному якось відбувається. Хтось бере приклад із своїх сімей, так, і переноситься на свою дитину. Наприклад, маму виховували так, і вона свою дитину зараз також так виховує. То, можливо, в цей період якось би краще це все змінити, перетерпіти ті декілька років. Декілька років. Так. Образи, діти, як правило, забувають, якщо чесно, так досить, якщо це таке щось несуттєве. Ну, можливо, хтось, є такі, у нас все-таки мода досить така і педагогіка каральна трохи, от наказувати, зараз дуже багато, є різні групи такі, знаєте, там, батьки, СОС, наприклад, є група, де багато про це говорять, або у нас в Фейсбуку, наприклад, дискутують, потрібно наказувати дітей, як наказувати і так далі. Любі такі наказання, це принижує дуже дитину, наприклад, навіть покласти в кут, або там ще вдарити, побити, оце вони можуть запам'ятовувати, особливо дівчинка, якщо її десь там вдарили, шльопнули, це її принижує, і оце вона може запам'ятати. Ну, я проти таких покарань, і думаю, що якщо щось таке сталося, бо батьки не витримали і зірвалися, то нічого в тому немає, якщо вони попросять вибачення в своєї ж дитини, переговорять цю ситуацію, обговорять, щоб не залишилося якоїсь такої образи, як ви кажете, бо образа, ну, мене руйнує, тобто той, хто ображається, правда? І щоб це не залишалося, бо гірше це оці травми такі дитячі. Знаєте, травми бувають дуже серйозні. Насильство багато в сім'ї. Оце є, це травмує психіку і це самооцінку сильно понижує. І з цим потім дуже важко жити у дорослому віці. Тому що, щоб дитина була доросла, вона має бути емоційно здорова, так, отримати оце емоційне здоров'я в сім'ї, коли вона є дитиною. Окрім сім'ї, дитина багато часу проводить в школі. Як вчителям в цій ситуації, напевно, це їхні найнеулюбленіші класи, де вже підлітки. Як їм навчитися працювати з учнями? Так, дійсно, вчителі вже маленькі діти або початкова школа і така середня ланка, початок її, це ще як, ну, якби легше справитися. І вже там 10-11 клас, це також вже такий дорослий, легше. Є період такий, 7, 8, 9 не люблять, тому що, як правило, бо, ну, от саме ці процеси відбуваються дуже бурхливо, так? І вчителів я можу зрозуміти, з одного боку, вони звикли, що це, якщо вони ведуть цю дитину з першого класу, так, і вони якось далі відносяться, так як вдома, відносяться ще далі до неї, як до дитини, і так. Знаєте, я зараз приходжу в школу, наприклад, на лекції, і мені це вже так, знаєте, з боку, коли я заходжу в клас, мені це ріже вухо, як говорять вчителі з, вже навіть якщо це 7-8 клас, я вже до них на ви, ну, я розумію, я чужа прийшла, я до них звертаюся на ви, навіть у 5 класі, в 6-му. Їх не засуджують вчителі, бо вони звикли, так, вони йдуть від початку, маленьких, так, і тому вони на ти, звичайно, звертаються, але справа навіть не в тому, але в самому тоні, в самому такому звертанні до них, ну, мені це вже ріже вухо, я 15 років працювала в школі, а потім 15 років не працювала в системі, я маю на увазі в освітній, а в мовній школі, тобто в мене були інші, в англійську мову я вивчала. Я трошки якби відійшла, і потім я вивчала психологію, і вивчала методику викладання, от і як це в Америці, як вони. І знаєте, я це вже розумію, що ця наша пострадянська система, вона не годиться дитину. Вважають якось такою, знаєте, оці такі зауваження, таким дуже тоном, таким приказним, і діти це не сприймають, вони бунтують. От якщо з ними на рівних, я приходжу в будь-який заходжу клас, просто на рівних вони слухають, вони прекрасно відкликаються, вони дуже добре, я таку маю радість, знаєте, від цього спілкування з учнями, тому що зараз по школам маю такий, ніби як гурток, такі лекції, провожу з ними від МЦДЮТ, такого будинку школяра, і дуже маю велику насолоду з ними розмовляти. Тому просто брати дітей, не боятися дітей,
Не переживати, що це мене принизить, якщо я буду з учнем говорити як на рівних, сказати, будь ласка, сказати, ну так нормально попросити, або ну не вивчу, не треба сваритися. Ну, вже як є, ну, оцінити можна, як заслужив, але не потрібно оце моралізування, тому що вдома, в школі, і у них від цього стає їм, вони просто нещасливі, вони не мають радості, тому що вони не мають оцих позитивних емоцій, яких мають мати, які мають мати. Тому що це їхні, це їх, ну, як би то сказати, вони ростуть, це їх система, організм правильно тоді працює, якщо вони наповнені позитивними емоціями, так, а не такими негативними. Як гадаєте, у кого цей період проходить важче, у хлопчиків чи дівчаток? І в хлопців, і в дівчат. Немає якоїсь такої статистики. Скажу вам, що досить серйозна статистика. Є така організація в світі, називається World Happiness Report англійською мовою. Тобто вони вимірюють рівень щастя. І от 220 мільйонів так, дітей і 1 мільярд дорослих відчувають тривогу і різні депресивні стани. І а про підлітків така одна з п'яти дітей, один з п'яти дітей відчуває оці тривогу і різні такі ну, депресивні стани, а один з шести думає про самогубство у світі. Ого. Так, дуже великий рівень статистика от суїцидів саме серед підліткового віку. Так, і 80% тих, що зробили самогубство в Україні серед підлітків, це не є якісь психологічні проблеми, тобто які були в групі ризику або що, що клінічні, наприклад, депресії. Ні, це є стосунки, тобто отакі є причини цього. Тому це така серйозна причина. Значить, очевидно, щось ми не так робимо дорослі. Щось не знають, на що впертися ті діти, тому що вони підлітки. Вони не бачать сенсу, хто буде закінчувати життя самогубством. Звичайно, ті, що це роблять, вони не думають, що це назавжди. Вони, як правило, хочуть звернути на себе увагу і виправити якусь ситуацію. Тобто кричати, що мене не люблять, я тут, подивіться на мене. Вони так думають, що я виживу, але я їх налякаю і нарешті мене почнуть, ну, я знаю, дивитися, помічати. Тобто це або батькам, або комусь там. От і це така серйозна проблема, що підлітки не бачать якогось змісту в життя, тому що тільки тоді, правда, людина буде думати про якісь такі звести рахунки з життям, коли вона не бачить сенсу в своєму житті. І тут уже від нас залежить, що ми даємо своїм дітям, підліткам. У нас культура зараз така консумізму, такого споживацтва, тобто, що на першому місці гроші, заробітки. Але ми розуміємо, що це не вихід, що це нам не дасть почуття щастя, задоволення. Воно не дає. Я так і питаю не раз учнів, коли ми розмовляємо, що от що для вас ну, таке на першому місці, що, яка цінність? Давайте ну, подумаємо, пороздумуємо цінності. Вони правильно не раз розкладають такі пріоритети, цінності. І коли їх питаю, що як довго ви раділи, коли мали оцей новий телефон або там щось, то вони самі зізнаються, що це недовго. Недовго. І тому немає межі, ви розумієте, так? Ну так. От. І тоді я їх прошу завжди думати про якісь речі, що для них, що робить їх щасливим, але що не коштує грошей, що ми не за гроші не можемо купити. Вони потім роздумовують і дійсно ну, кладуть на перше місце, як правило, там сім'я, родина, але інколи ми потім дивимося, щоб це була хороша, здорова родина, щаслива родина, бо інколи є родина, але вони живуть як в пеклі. Тобто така родина не завжди, на жаль, принесе щастя. Але і потім, коли ми роздумовуємо, то інколи вони дуже, я рада, коли майже все називають, що радіють, коли другому приносять радість, задоволення, якийсь подарунок, щось, то вони починають думати, що їх робить ну, щасливим, природа, там якась гарна, якісь тваринки, улюбленці домашні. От і саме щоб вони зрозуміли, навчилися зараз відчувати радість, щастя від таких речей простих і цінити те, що маємо, бо не раз не задумовуємося. І от такі цінності їм дати, якісь пріоритети, на чому вони можуть
що їх буде, ну на чому будуть триматися в цьому житті, щоб якщо розуміти... заберуть все матеріальне, що буде, що залишиться з ними? Так. Ну, дякую вам гарно за розмову. Можемо підсумувати це все тим, що підлітки, взагалі діти, вони як губка, вони забирають воду, так, і від дорослих вже буде залежати, чи це буде брудна вода, чи це буде чистесенька вода, і як наслідок це буде яка людина потім, так? Так. Дякую вам дуже гарно за розмову. Я нагадаю, що це була програма «Психологія». В гостях у нас була пані Віра Федів. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми.